Є така небезпека, але я би сказав, важніше є, що треба застосовуватись до всіх цих закидів систематично, виложенням, спокійно, лагідно, конкретно про всі зловживання. Я думаю, що немає трагедії, якщо замінюється якась особа. Питання є, з моєю повагою до пана Гордієнка, питання є, хто його замінить. Я думаю, що це є дуже важливе, щоб... А господину Яценюку це теж відноситься? Я думаю, що якщо є певні закиди щодо поведінки, ми мали це з нашим президентом, він тримав свою посаду, він є обраним коаліцією, це є рішення коаліції. Я не думаю, що він має відсторонитись, якщо не відкрились конкретні кримінальні провадження. Якщо головний прокуратор його звинувачує, є певна процедура, і це є вже рішення коаліції. Я не углибився в всі ці деталі. Я можу казати лише, що український народ повинен подивитись на це спокійно. Я би сказав, що було багато пристрастей навколо дивідендів Укрнафти, і іншого. Але тут декілька депутатів взялися в протязі місяців послідовно і ретельно насвітлювати на певні конкретні проблеми. Вони профорсували голосування. Вони профорсували голосування в коаліції і рухнуло щось. Євгеній Андріану, у мене конкретний примір. От то, о чому ви говорите. У нас есть Николай Мартыненко, против него прокуратура ведет уголовное дело. Он глава одного из комитетов Верховной Рады. В это время он имеет право исполнять свои обязанности или нет? Це є рішення, наскільки я розумію, є процедура відсторонити і до кримінальної відповідальності. Тобто, грубо говоря, поки хтось готовий на це закривати глаза, він може робити. В Америці є конгресмени, вони тримають свою посаду, поки вони ведуть боротьбу в судах. Це не обов'язково. Україна має ряд складних питань. І мене, що найбільше вражує, є, що тут відбувається така, не розумію, що це дуже хороше, як ми говорили про театральність арештів, але я думаю, що дуже важливо, коли говоримо про вельми серйозні закиди, чи вельми серйозні обвинувачення, щоб це робити спокійно, щоб це робити ретельно, і не лише тримати бумажки в руках, але виложити їх через пресу і так далі, щоб загальна публіка, експерти і журналісти могли вивчити це все і дати якесь насвітлення.